В другій міській поліклініці відсьогодні тестують освітян, які будуть спостерігачами на зовнішньому незалежному оцінюванні. Серед них вчителька 55-ї школи Ірина Скульська. В школу надійшла інформація, що є певна кількість відповідного місць, які дають змогу безкоштовно протестуватися, ну і я погодилася. Єдине, тут, знаєте, так, що з вчителями зрозуміло, ну, як кажуть, відповідальні, але велика кількість дітей, яким чином, відповідно, все ж таки, знаєте, не всі так однозначно, 100% вдома сидять, все рівно контактують, десь ходять. Перевірити себе на антитіла до коронавірусу прийшла і Мирослава Ховалко. Вчителька вважає, що це має зробити кожен свідомий викладач, який працює із дітьми. Ми йдемо до учнів, це наше майбутнє. І ми повинні бути безпечними, коли ми йдемо до них. Адже ми також проходимо завжди медогляд щорічно для того, щоб безпечно починати навчальний процес. Тому зараз є така ситуація в країні, що треба обов'язково. За тиждень медики мають протестувати 306 вчителів. Ну, ми планували роботу таким чином, щоб розподілити їх на кілька днів. Ми сьогодні розпочинаємо і закінчуємо 24 червня, але спланувати таким чином, щоб крім освітян, ми могли в цей самий день відразу обстежити пацієнтів, які потребують обстеження вже в даний день. Імуноглобуліни М ми отримуємо результат в той самий день, і відразу вже в кінці дня ми можемо вирішити, куди цього пацієнта скерувати на лікування. Для ІФА-тестування у освітян роблять забір крові з вени. Далі кров потрапляє в лабораторію. Після того, як ми прийняли кров, зареєстрували її, ми її центрифугуємо для того, щоб отримати сировинку. Ми ставимо її в центрифугу. І вона працює при 1500 обертів орієнтовно 4-5 хвилин. Далі кров змішують з хімічними реактивами. Опісля вона потрапляє до медичного аналізатора, який обробляє інформацію та видає позитивний або негативний тест. Він напівручний метод, тому що ми переважно це робимо руками, закапування і промивку, а вже тут закінчуємо щитуючи оптичну густину. Після того враховується результат. За словами заступниці головного лікаря другої міської поліклініки Тетяни Басараб, результат тесту буде готовий приблизно через 5 годин. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.